Посилення карантину, закриття барів, ресторанів, а вихід на вулицю лише при екстреній необхідності. Франція повернулася до режиму повної самоізоляції по всій території країни. Триватиме вона до 1 грудня. Нові обмеження запрацювали вже від сьогодні. Утім, через це люди почали масово виїжджати з країни та влаштовувати мітинги. Більше про це дивіться далі. Десятитисячні черги на кордоні Парижа. Місцеві мешканці масово виїжджають з міста перед початком нового загальнонаціонального карантину, який цієї ночі вже вступив в дію. Протяжність черги перевищила 700 кілометрів. Напередодні оголошення локдауну містяни спустошували супермаркети, стояли в величезних чергах до перукарень, барів і ресторанів. Уряд Франції знову ввів режим повної самоізоляції по всій країні. За словами президента Франції Еммануеля Макрона, такий режим допоможе стримати вірус. Ми вражені прискоренням епідемії. Я вирішив, що з п'ятниці необхідно ввести ізоляцію, щоб зупинити поширення вірусу. Якомога більше залишайтеся вдома, поважайте правила. Заклади громадського харчування, ресторани, бари та кафе будуть закриті. Натомість школярі продовжать навчання, однак з посиленим протоколом охорони здоров'я. Запровадження таких суворих обмежень пов'язане зі стрімким збільшенням випадків зараження коронавірусом. За даними МОЗу, в країні можуть захворіти близько мільйона осіб. Ніхто не передбачав, що новий спалах коронавірусу виявиться настільки сильним. Виходити з дому тепер можна тільки по ряду виняткових причин. Це, зокрема, покупки в продовольчих магазинах і поїздки в зв'язку з професійною діяльністю. Напередодні Франція побила новий рекорд, підтвердивши понад 52 тисячі випадків захворювання на COVID-19. Загальнонаціональний карантин триватиме до 1 грудня. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».